Радість – це щастя з метою. На відміну від просто щастя, радість може мати сусідів, серед яких не тільки посмішка, а й складні переживання та життєві випробування. Саме радість може підтримувати нас у кризові моменти та посилювати нашу стійкість. Радість можна розвивати й тренувати, як і м'язи. Радість не лише генетичний спадок. Ми самі можемо впливати на рівень нашої радості своїм ставленням до життя, людей, подій, обставин. І от для того, аби повернути і прокачати радість, ми проводимо цей національний EdCamp. Напередодні ми у вас запитали, що приносить вам радість? Оточення. Кохання. Увага. Успіхи дітей. Визнання колег. Творчість. Картини. Прогулянки. Рух уперед. Екстрім. Контакт із природою. Діти. Професійні дискусії. Гроші. Подорожі. Музика. Мир. Секс. Смаколики. Спілкування. Сон. Здоров'я. Сміх. EdCamp. Родина. Ми зібрали ваші поради і утворили з них квадрат стійкості. Саме він допомагає нам у професійному і особистому житті. Запрошуємо вас долучатися до нашої події. Повернімо радість собі і в українську освіту.